Ігор Почекалін – один з тих щасливчиків, котрі отримують квартиру у будинку для прикордонників. Він – учасник АТО, тож справлятиме новосілля одним із перших. Сьогодні, 4 вересня 2015 року, в рік 24-ї річниці Незалежності України, збувається мрія сімей прикордонників Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Ми віримо, що щоденною напруженою працею у злагоді та взаємодопомозі при підтримці громади будівельники вчасно збудують будинок, а новосели знайдуть родинний затишок під стелями нової будівлі. У новому будинку, розташованому на території прикордонної академії, житло отримують 96 сімей військовослужбовців Держприкордонслужби. Всього ж у загальній черзі на отримання квартир нині 275 прикордонників і 281 учасник АТО. Всіх їх планують забезпечити житлом у найближчі 5 років. Сьогодні ми заклали ще один фундамент, ще одного будинку. Взагалі на цій місцині планується 18 під'їздів. І планується велика кількість квартир для військовослужбовців. Зокрема, ми плануємо 3 під'їзди побудувати за кошти Державної прикордонної служби України, це буде десь 108 квартир, і 118 квартир ми отримаємо від дольової участі генерального забудовника. Нагадаємо, в квітні цього року розпочато будівництво першої секції 96-квартирного будинку. Обидві секції планують здати вже у наступному році. В квітні, ви пам'ятаєте, коли ми закладували цю капсулу, були деякі сумніви. Але хочу сказати, сумніви – це вже четвертий поверх, тому будівля буде і будуть жити наші прикордонники. Ми переконані, що заплановані роботи будуть виконані вчасно і в наступному році ми зможемо привітати персонал академії з новосіллям. Лише цьогоріч на відомчу програму забезпечення прикордонників житлом передбачено 60 мільйонів державних гривень. Кошти виділятимуться й надалі, переконують посадовці. Тож омріяні власні квадратні метри зможуть отримати усі військовослужбовці Держприкордонслужби, які наразі перебувають на квартирному обліку.